Олександрійський міськрайонний суд змінив запобіжний захід для голови правління ЗАТ енерговугілля Ігора Лавренова з підписки про невиїзд на взяття під варту. Лавренову інкримінується не виплата заробітної плати чи інший встановлений законом виплати та ухилення від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У постанові суду також вказано, що за зазначені вищі злочини передбачається покарання у вигляді позбавлення волі строком до двох років. За даними прокурора, підсудний намагався уникнути покарання, виїхавши до Російської Федерації. Крім того, Лавренов неодноразово порушував підписку про невиїзд, перебуваючи на території інших держав. Нагадаємо, енерговугілля орендували розріз Костянтинівський та ще низку підприємств колишнього ДХК Олександрія Вугілля. З того часу підприємство має більше 100 мільйонів гривень боргів.